вечора. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. І на початку випуску стисло про головне. Прогулятись в перші дні нового року біля головної ялинки Миколаєва – найважливіша традиція більшості миколаївців. Друзі хороші, і спілкуємося, і кожен рік, майже кожен рік зустрічаємо разом, і кожен рік зустрічаємося на вулиці Радянській під ялинкою, на протязі року. На Миколаївщині тривають роботи з ліквідації наслідків негоди, яка накрила регіон 29 грудня минулого року. Днем приїжджали, ночі приїжджають, вечором приїжджають, то одного трактора пригонять, то другого трактора пригонять. Ну а що, якщо трактора легкі, вони не можуть нічого зробити. Всі стараються, всі хочуть, як краще, а воно не виходить. Діло в тому, така біда. Яких сюрпризів чекати від погоди миколаївцям у найближчі дні в одному із сюжетів випуску? Далі про ці та інші події більш докладно. Миколаївські рятувальники продовжують брати участь у ліквідації наслідків негоди, причому цілодобово. Як повідомив начальник Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області Максим Грицаєнко, 1 січня на центральній вулиці Миколаєва за допомогою інженерної машини розгородження проводились роботи із розчищення проїжджої частини від снігових сугробів та льодових кучугур. Також в поміч рятувальника Миколаївщини на автошляхах Жовтнево району області у напрямку до міста Херсон над розчищенням траси від снігу працює група аварійно-рятувального загону спеціального призначення служби ДСНС у Запорізькій області на інженерній техніці БАТ-2. Озброївшись продуктами харчування та теплими напоями, які на волонтерських засадах надали приватні підприємці Новоодещини, рятувальники забезпечують підтримку водіям вантажівок, які знаходяться на узбіччях доріг автошляху Улянівка-Миколаїв. Всього від підрозділів головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України Миколаївській області задіяні 6 одиниць техніки та 21 людина особового складу. За даними Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, загиблих і постраждалих унаслідок переохолодження на автошляхах немає. 2014 рік був непростим для миколаївців. Патріотичні настрої городян та сльози розпачу від втрат наших земляків, вибухи у багатоповерхівках та народження трійнят. Якими ж подіями запам'ятався цей рік у нашому регіоні? Дивіться далі. 16 січня Верховна Рада проголосувала за так звані диктаторські закони, які стали поштовхом до протистояння. У той час, коли в Києві лунали постріли, у Миколаєві було відносно спокійно. Тодішня влада укріплювала від можливих захватів будівлю обласної адміністрації та очікувала на приїзд міфологічних бандерівців. Тим часом в останніх числах січня 25-градусні морози прийшли до регіону. Різні опади у вигляді мокрого дощу та снігу паралізували автомобільний рух. У сніговому полоні водії провели по декілька діб, поки рятувальники визволили їх із заметів. У зв'язку із подіями на Майдані 22 лютого Верховна Рада усунула з посади президента Віктора Януковича. Відбулася зміна і на місцевому рівні. Голова облдержадміністрації Геннадій Ніколенко і голова обласної ради Ігор Дятлов склали свої повноваження. На центральній площі Миколаєва відбувся тисячний мітинг. Як наслідок, демонтовано пам'ятник Леніну. 25 лютого новим головою обласної ради стає Тарас Кремінь. Біля пам'ятника героям-мольшанцям розбито наметове містечко Антимайдану. З початку березня проросійськими активістами організовуються мітинги на підтримку створення деякого федерального об'єднання з Одесою та Херсоном. А у Європейському сквері збирається багаточисленний мітинг «За єдність та неподільність України». Після анексії Росією Криму Миколаїв приймає військовослужбовців, морських піхотинців та льотчиків, які не зрадили присязі на вірність українському народу. Руку допомоги миколаївська громада пристягнула і переселенцям. Родини з дітьми тимчасово розташовуються у санаторіях та базах відпочинку. 12 травня внаслідок витоку газу стався вибух у багатоповерхівці на вулиці Лазурній, 40. Повністю зруйновані декілька поверхів. 7 осіб загинули, десятки постраждалих. Трагедія об'єднала всіх миколаївців. І вже за 4 місяці 80 родин отримали ключі від нових квартир. На сході країни розпочинається антитерористична операція. Миколаївські військові та добровольці їдуть захищати єдність України. Бійці 79-ї окремої аеромобільної бригади демонструють професіоналізм та неабияку волю до перемоги. Зустрічає героїв після виконання бойових завдань все місто.
Тим часом небайдужі миколаївці та волонтери допомагають армії. Збирають теплі речі, продукти харчування, кошти на придбання бронежилетів і касок та відправляють на передову. За час проведення антитерористичної операції на Сході загинуло більше як 60 військовослужбовців. І кожного з них миколаївці проводжали як близьку людину. Цей рік був вдалим для селян. Миколаївські аграрії зібрали рекордний урожай зернових – майже 3 мільйони тонн. У 2014 році миколаївці обирали президента України та новий парламент. 132-й виборчий округ підтвердив славу проблемного. Там найдовше встановлювались результати виборів. Миколаївщину у Верховній Раді восьмого скликання представляють 9 народних депутатів. Віра, Надія, Любов. Цими іменами назвали трьох дівчаток, які народилися у миколаївського подружжя Мокриків. Щаслива багатодітна родина отримала у подарунок трикімнатну квартиру. Погода в останні дні року завдала клопоту всім. Заметілі, сильний вітер та рясні опади перетворили дороги в суцільну ковзанку. У снігових полонах опинилися тисячі машин. Рятувальники та інші служби в області роблять все можливе, аби визволити водіїв та пасажирів з льодяної пастки. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. За даними Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва, у 2014 році Україна опинилася в центрі міжнародних та геополітичних процесів і стала, з одного боку, заручником прагнень Росії змінити баланс міжнародних впливів на свою користь, з іншого – своєрідною перевіркою міжнародних організацій та альянсів на відданість принципам демократії. За великим рахунком, жодна з міжнародних організацій не виявилася готовою до викликів такого характеру та рівня, як гібридна війна проти України. У той же час, сьогодні на міжнародній арені Україна має безпрецедентно високий рівень підтримки від провідних геополітичних гравців. Що стосується внутрішньої ситуації в країні, то, безперечно, головним підсумком року став небувалий патріотичний підйом українців. Саме завдяки війні за незалежність значна частина українців усвідомила себе українцями. До боротьби за справжню, а не бутафорську незалежність активно долучилися східні і південні області держави, а необхідність спільних дій довела, що нація вміє згуртуватися. Цей рік кроваво-чорним був для нас. Пробігся кінь нестримний по пшенічнім полі і витоптав жорстоко кращі колоски. Пролилось сліз гірких багато та людської крові. Вогні палали наші душі і серця. Від диму задихалися думки, боліли скроні. Тепер ми з болем поминаємо тих, кого уже нема, і проклинаємо те пекло у своїм безсонні. Відчули на собі ми, що таке війна. Побачили, який підступний, тихий може бути ворог. І зрозуміли, мир і злагода – то не прості слова. Це те, чого так прагнеш, хочеш в нашім спільнім домі. Ми зрозуміли, що то значить слово «Україна». Ми осягнули серцем, рідна це земля. Але цвіт нації за неньку нашу в битвах зараз гине. Що буде далі? Мир? Чи все-таки триватиме війна? Не хочу ворожити я на каві про майбутнє, щоб злі люди то, не приведи Господь, почули. Одне прошу, хай будуть всі герої незабутні, і не повториться ніколи більше рік минулий. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення має негайно розглянути питання щодо позбавлення ліцензії телеканалу «Інтер». Про це заявив секретар РНБО Олександр Турчинов. За словами Турчинова, до тенденційної подачі новин з антиукраїнським характером у цю новорічну ніч додалося ще й знущання над всією країною. Першими почали вимагати позбавити телеканал «Інтер» ліцензії окремі користувачі соцмереж. На їхню думку, новорічний концерт за участі виконавців, що підтримували анексію Криму і сепаратистські рухи на сході України, які транслював «Інтер», є неприйнятним. Керівництво телеканалу поки що мовчить. Натомість відреагували окремі політики, зокрема очільник новоствореного Міністерства інформації. Секретар РНБО Олександр Турчинов заявив, що питання щодо позбавлення ліцензії телеканалу «Інтер» має негайно розглянути Національна рада з питань телебачення та радіомовлення. Про це йдеться у повідомленні прес-служби відомства. Позбавити «Інтер» ліцензії вимагають і в Комісії з питань поширення і демократії
фільмів при Держкіно. Пост із таким записом розмістив раніше у Фейсбуці член експертної комісії з питань розповсюдження і демонстрації фільмів Держкіно та активіст київської просвіти Олександр Курінний. Телеканали мають відповідати за антиукраїнських виконавців в ефірі, зазначив речник Порошенка. Святослав Цегулко вважає, що керівники українських телеканалів, які санкціонували виступи в ефірі у новорічну ніч деяких російських виконавців, мають відповісти за свої дії. І новорічна ніч закінчилась, старий рік провели, новий зустріли, але святковим столом в ніч з 31 грудня на 1 січня, як відомо, ці гуляння не завершуються. Що далі? Після приходу року синьої дерев'яної кози вівці. Що відбувається на вулицях міста в день 1 січня? Цікаво? Дивимось далі. Не дивлячись на безсонну ніч, життя в Миколаєві 1 січня вирує. І центром цього життя стала, як завжди, вулиця Радянська, головна вулиця міста. Слід зазначити, що цього разу ми вирішили поцікавитись у городян, які традиції та звички вони зберігають на новорічні свята. Слід зазначити, що прогулятися 1 січня біля головної ялинки міста – найважливіша традиція більшості миколаївців. Зустрітися з друзями, вивезти дітей на свіже повітря або просто пройтися із коханими. Сьогодні прийшли подивитися на ялинку. Прогуляться. Ну і поскольку така погода була замечательна, що нам понравилось все. Ёлочка понравилась засніжена, город понравился засніжений. З удовольствием прогулялись. Ми довольні. Новорічні традиції вражають своєю різноманітністю. Хтось протягом багатьох років під бій курантів цілує кохану дружину. Хтось під дзвін годинника пише пророчі вірші. Хтось розчиняє всі двері та вікна, аби вивітрити негаразди минулого року та наповнити щастям року нового. А хтось із року в рік проголошує один той самий тост, неначе молитву. І люди впевнені, що такі забобони саме в новорічну ніч працюють. А ще вони стверджують, новорічні свята слід відзначати у колі рідних та друзів. Друзі хороші, і спілкуємося, і кожен рік, майже кожен рік зустрічаємо разом, і кожен рік зустрічаємося на вулиці Радянській, під ялинкою, і так на протязі року. Виходимо, щоб подивитися, як празднують, як Новий рік, ёлку подивитися нашу красиву. Шари, да, Марина? Шари які красиві, ёлка красива. Виходимо порадуватися, що наступив Новий рік. Вообще обычно всякі діли сказки, да, всякі сценки, якісь сценарії, цілий, да. Там все думаємо. Незвичайною особливістю цьогорічних масових гулянь на Радянській стали домашні улюбленці. Нашій знімальній групі пощастило познайомитися щонайменше з десятком чотирьохлапих вуханів. У перехожих навіть складалося враження, що для цих собак Новий рік – не менш важливе свято, аніж для їх господарів. І як завжди, біля центральної ялинки міста на городян та гостей Миколаєва очікує казка. Окрім казкових персонажів, дорослі зможуть знайти тут справу і для себе. Тисячі городян, крокуючи повз ялинку, загадують бажання на рік прийдешній та пригадують всі найщасливіші моменти року минулого. Якщо хтось не встиг загадати бажання під бій курантів, може зробити це за повір'ям до 3 січня, подивившись на ялинку. До речі, для всіх миколаївців виступає духовий квартет. Святий Миколай, Дід Мороз, Йолупукки та Санта-Клаус чи не вперше зібралися разом. Кожен із присутніх впевнений, що цей рік буде краще за попередній, чим у кожного на серце своє. Надіємося, що цей рік принесе нам тільки удачу, благополуччя, мир, спокійствие. Не тільки нам, всій Україні. За спасибо, за зарплату, не печальтесь, вище нос. Ну так вип'ємо, щоб збилось. З Новим роком! Пусть в наступающем году, который наступил, приложится отлично. Большие денежки труду и счастье в жизни личной, здоровье тела, свет душе, чтоб жизнью николаевцы насладились. И то, что есть у нас уже, трикратно повторится. С Новым годом, дорогие друзья, с новым счастьем! На Миколаївщині тривають роботи з ліквідації наслідків негоди. Співробітники ДАІ несуть службу у посиленому режимі. Завершення минулого року та початок нового без сумніву запам'ятаються миколаївцям випробуванням на міцність, яке їм влаштувала погода, а вслід за нею і комунальні служби. Днем приїжджали, ночі приїжджають, ввечері приїжджають, то одного трактора пригонять, то другого трактора пригонять. Ну а що, якщо трактора легкі, вони не можуть нічого зробити.
Всі стараються, всі хочуть, як краще, воно не виходить. Діло в тому, така біда. На автодорозі Улянівка-Миколаїв в районі села Баловне напередодні новорічного свята утворився значний автомобільний затор протяжністю кілька кілометрів. ДАІ підкреслює, головна причина його утворення – дорожні підприємства не здійснили своєчасного очищення проїзної частини від снігу та не обробили її протиужеледними матеріалами. Подолати цей затор вдалося лише силами працівників Державтоінспекції. З аналогічних причин утворився затор і в районі повороту на село Кандибіне, де вантажівка не змогла подолати крутий слизький підйом. Аби не допустити багатокілометрових заторів, керівництвом управління ДАІ Миколаївської області було прийнято рішення організувати виїзд вантажівок, які прямували до міста Одеса або чекали дозволу на в'їзд до обласного центру, на автодорозі Улянівка-Миколаїв поблизу проспекту Героїв Сталінграду. Правоохоронці формували колону з 10 транспортних засобів на кожному перехресті від проспекту Героїв Сталінграду до виїзду з міста в мікрорайоні Варварівка. Рух регулювався працівниками ДАІ в ручному режимі. Таким чином, близько 100 водіїв вантажівок отримали можливість потрапити додому до Нового року. Наразі Державтоінспекція звертається до всіх автомобілістів з проханням не залишати транспортні засоби на проїжджій частині. Адже такими діями водії заважають безперешкодному проїзду снігоприбиральної техніки, оперативному очищенню від снігу магістральних вулиць, від можливості проїзду по яких залежить робота громадського транспорту в містах і селах, забезпечення життєдіяльності всієї області. У Державтоінспекції зазначають, її співробітники не тільки притягують до адміністративної відповідальності посадових осіб за недоліки в очищенні та посипанні вулиць і доріг у зимовий період, вони надають допомогу комунальникам. Зокрема, патрульні автомобілі їдуть попереду спецтехніки, забезпечують безпеку для всіх водіїв і пішоходів під час дорожніх робіт і звільняють приїжджу частину від автотранспорту, що дозволяє більш якісніше прибирати лід і сніг з дороги. Також ДАІ вкотре звертається до громадян. Якщо під час руху ви побачили, що хтось потрапив у скрутне становище через негоду, не будьте байдужими. Можливо, завтра допомога знадобиться саме вам. Телефон чергової частини управління ДАІ ОМВС України Миколаївської області для звернень. Код міста 0512, телефон 21-20-91. 41-річний мешканець Вознесенського району, розглядаючи у себе вдома гранату РГД-5, загинув унаслідок вибуху. Як повідомляється на сайті управління Міністерства внутрішніх справ Миколаївської області, чоловік отримав тілесні ушкодження, які призвели до смерті. Гранату йому приніс племінник, який, з його слів, знайшов небезпечний пристрій на вулиці населеного пункту. Слідчим відділенням місцевої міліції розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 115 Карного кодексу України «Убивство», санкція якої передбачає обмеження волі на строк від 7 до 15 років. Встановлюються обставини події та достовірність версії племінника про знайдений вибуховий пристрій. І за минулу добу різко збільшилася кількість людей, які звернулись до медичних закладів області зі скаргами на переохолодження і ознаками обмороження. Загалом по області кількість таких людей становить 18 осіб, 5 з них – жителі Миколаєва. У новорічну ніч житель Вознесенського району серйозно постраждав від розриву петарди. Йому надана вся необхідна медична допомога. Перша ж дитина в цьому році на Миколаївщині з'явилася на світ у другому пологовому будинку о 1 годині 25 хвилин. Новонароджений хлопчик вагою 3 кілограми на зріст 51 сантиметр разом із мамою почуваються чудово. Усі медичні заклади міста і області працюють у штатному режимі, допомога надається вчасно і у повному обсязі. І до інших новин. Новорічну казку подарували активісти Всеукраїнського центру волонтерів і колектив Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру дітям, що позбавлені батьківської опіки, переселенцям з Луганщини та Донеччини, а також дітям військових, які зараз перебувають у зоні АТО. Напередодні Нового року та Різдва своєю увагою волонтери намагаються охопити якомога більше дітей, котрі зараз найбільше потребують сторонньої підтримки. І це вдається завдяки небайдужим миколаївцям, меценатам та адміністрації театру. Всього ми планували провести 4 представлення. Обща чисельність розпространених пригласительних більше 1500. Ідея була давно. В общем-то, говоря, праздник, хотелось сделать его максимально доступным для тех, кому он адресован, то есть для наших деток.
Цього дня маленькі глядачі побачили виставу «Попелюшка». Неймовірна за красою постановка змусила очі малечі засяяти і знову повірити у новорічне диво. А хто ця дівчинка? Ви, звичайно, не були на балу? Так це ваша сестриця. А ще на присутніх чекали подарунки, ігри і розваги. Хотіли їх поздравити, создати їм праздник, для того, щоб вони почувствовали нашу підтримку, вони почувствовали нашу любов к ним, щоб ми їх не бросили, і ми рядом з ними, і почувствовали, в конце концов, праздник. Ну, как бы там ні було, но Новий год приближається, і ми повинні їх поздравити, хоча б вот такими маленькими подарочками. Детей немного, но они есть. Они очень веселые, очень добродушные, участвуют с нами вместе в конкурсе. Мы их развлекаем. И сейчас даже только что две девочки ко мне подошли. Лисички, а вы с нами еще поиграете, подарите нам конфетки? Ну, естественно, как бы мы для всех деток открыты, дарим им подарки, играемся. Наталія Якобсон, Олег Хусаїнов. Телевізійні новини Миколаївщини. Святкування Нового року неможливе без цього атрибуту – ялинкової іграшки. Як виявилось, ці скляні та пластмасові прикраси не просто створюють святковий настрій. За ними можна дослідити історію нашої країни. Коли починаєш досліджувати історію якого-небудь предмета, то рано чи пізно дійдеш висновку, що все в нашому житті має певне значення. Придивившись уважно до ялинкових іграшок, розумієш, що різні майстри і художники наповнюють їх певним змістом. Усе, що наша країна пережила за цей час, знайшло своє відображення у ялинкових прикрасах. Перші ялинки в Російській імперії з'явилися у 18 столітті в будинках петербурзьких німців. А вже всередині 19 століття святкове дерево стало неймовірно популярним. Ялинки почали прикрашати з певним шиком. Місцеві кустарі в невеликих артілях виготовляли в той час ялинкові іграшки з паперу, тканини, вати, пап'є-маше. Після Першої світової війни почали відкриватися місцеві підприємства, які виробляли скляні кулі. Радянська влада оголосила ялинку шкідливим пережитком, і тільки у 1935 році свято Нового року було реабілітовано. Іграшки виготовляли з картону та скла, вони посіли певне місце в арсеналі ідеологічної зброї. На початку 50-х років, у період недоліку продуктів, виготовлялося з вати багато їстівних іграшок, всіляких ягід, овочів, фруктів. На ялинці оселилися казкові герої, червона шапочка, айболить, забавні звіря та птахи, не пройшов безслідно і перший політ людини у космос. У 80-ті роки іграшки здобувають абстрактної форми. Найчастіше дитині доводилося напружувати фантазію, аби визначити, що за звір настільки оптичної форми з'явився на ялинці. У скрутні 90-ті випускаються, так би мовити, бюджетні іграшки. Початок 21-го століття – майже повна іноземна інтервенція великою кількістю імпортної ялинкової продукції не дуже високої якості. На щастя, доля української ялинкової іграшки склалася добре. Щороку мода на новорічні прикраси змінюється, і вітчизняні атрибути все важче відрізнити від закордонних. Вишукані українські іграшки стають престижними. Вітчизняні фабрики випускають фігурну іграшку, дивні кулі з ручним розписом, копіюють старі іграшки. Ну повинні ж ми чимось відрізнятися від китайських складовів. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, ТНМ. Цими вихідними на Миколаївщині збережеться відносно тепла погода, подекуди тумани. Вночі слабкий мінус, вдень кілька градусів вище нуля. Детальніше про передумови негоди та про очікування на найближчі дні нашим кореспондентам розповіли фахівці. Передноворічний сюрприз від матінки природи став наслідком впливу циклонів, що були сформовані над Балканським та Апенінським півостровами. І якщо в Італії та Болгарії вони проявилися дощами, до наших, трохи північніших країв, прийшли зі снігом та хуртовинами. Для нас це страшніше, тому що у нас город завжди не підготовлений. Як його не предупреждай, але ці завали снігу, вони залишаються. Якщо б це було все спочатку в мокрому вигляді, потім в сухому, не стільки б снігу накопилося. Дощ, він якось впитується, десь розливається, а сніг залишається.
29 грудня, за критеріями синоптиків, сталося стихійне гідрометеорологічне явище. В південній частині області, до якої належить і Миколаїв, випало від 21 до 39 міліметрів опадів у вигляді снігу. А цими вихідними Миколаївщина опиниться, як кажуть фахівці, в полі низького тиску. Будет облачная погода, возможны небольшие осадки. Ночью, утром гололед небольшой по области. Ночью, первой половине дня, завтра возможны туманы. Температура ночью будет минус 4, плюс 1, а днем 2-7 тепла на завтра. На воскресенье температура немного понизится, ночью 3-8 мороза, днем минус 3, плюс 2. Така погода збережеться і в понеділок, 5 січня. Потім температура почне падати. Докладніше про прогнози на наступний тиждень у підсумковій програмі «Крапки над І», котра вийде в ефір у неділю, 4 січня. Федір Бондар, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. І це вся інформація, яку ми хотіли з вами поділитись. Наостанок бажаю святкового настрою і здійснення усіх ваших новорічних мрій, а найголовніше – лише приємних вам звісток. До найближчої зустрічі в ефірі. За прогнозами синоптиків Миколаївського гідрометеоцентру, в місті та області на суботу, 3 січня, похмура погода буде триматися не весь день, ввечері небо стане чистішим та яснішим, вночі очікується дрібний сніг, якому вранці на зміну прийде дощ зі снігом. У другій половині дня опадів не передбачається, вітер північно-західний, швидкість його 3-7 метрів на секунду. Температура повітря в Миколаєві вночі коливатиметься від мінус 1 до плюс 1 градуса за Цельсієм, в день становитиме 1-2 з позначкою плюс. По області вночі очікується 1-3 морози, в день 1-4 тепла.